Ніхто не хоче витрачати час у чергах. Для зручності клієнтів ДТЕК відкриває сучасні просторі центри обслуговування. Але ще більше допомагає зекономити час дистанційне обслуговування через інтернет. У Києві, а також в Дніпропетровському та Донецькому регіонах договори вже укладаються онлайн. А через групу у Facebook є можливість передавати дані лічильників, отримувати консультації та оперативну реакцію на проблемні питання чи скарги. В планах ДТЕК ще одна інновація – запуск чат-бота у Viber для передачі даних лічильників. Запровадження сучасних технологій покращує надійність та якість електропостачання українців.